Починається третя гра четвертого туру. Центральна гра між командами Динамо Буча та збірна Харківської області та Харківської. Thank you.
Черпак получается. Львівяни мають зайвого. Мало пасивно грали за Львів'яни. Можна було бити. Високо. Thank you.
там тільки вільно, ну, банально помилки судді. Thank you.
стовідсотково помиляється, і, до речі, грубо помиляється. Дуже грубо помиляється, не можу це не відзначити. За голову взяв гравець харків'яна, там стовідсотково, як мінімум, вилучив, як мінімум. Рублять м'яч неточним пасом Медведяна. Спочатку не бачу вилучення, потім дає перехід. Щось, Георгій щось трішки помиляється на лапках, якщо так сказати. Тільки що на користь Медведяна. Ну от ціна помилки суддівської. Використовують контратаку і 1-1. Трошки все стрілося в місце.
желтую карточку. Это неизвестно за что. Thank you.
Поставь, пожалуйста. Thank you.
впевнено грають зараз християни. Зайвого дуже слабенько. Але ми ж не розуміємо, чого просто не бере. Можна буде з кута спокійно побувати. Слабенько зараз християни грають. Тут Мільяно на голову вище. Я не програю, тут доля чемпіонства, можна сказати, буде вже вирішена. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Тайм-аут беруть Ульяна, вирішається Єрмаков. Часи, коли Лічівець був професійною командою, між командою Лічівець створив Андрій Качалов, виконував посаду масажиста команди. Дуже дивно, що як команда розвалилася, він став суддєю. Бачите, масажист може бути і суддєю, і масажистом. Звичайно, на мою думку, помиляється тут дуже судді. Принаймні, може і не зараз, але не бачить першу помилку. Більшості судді другу помилку. Кровати сьогодні розірвали.
сейчас пишу.